Обласні депутати та владці сьогодні розщедрились як ніколи. Хто 50 гривень, а хто 500 – стільки жертвували на потреби української армії. Скриньку волонтери встановили прямісінько у сесійній залі. Хто і як долучився до збору коштів – дивіться самі. І роздамо рахунки безпосередньо. Хто не взяв з собою кошти, то щоб перерахували кошти. Так ми домовилися. Особисто скільки? 1000 гривень, так як ми домовлялися. Обов'язково дам. Тільки одною рукою мені незручно. Покладу сумку, обов'язково дам. А де скринька? А он. Рядом скільки є? 400 гривень. Це приватна справа. Ви часто взагалі? Намагаюся. 100. Часто допомагаєте? Ну, по можливості. Ну, тобто я знаю рахунки, скажімо так, волонтерів, там, тих, хто займається. Десь, якщо є можливість, то перекидаю. Я з собою не взяв кошти. Якби я знав, то взяв би. Взагалі допомагаєте? Да, допомагаємо. Я вам скажу, що зараз самий багаточисельний підрозділ черкащан – це зведений загон міліції 40 чоловік, які знаходяться в Авдіївці, на самій передовій. Ну, ви задаєте питання. Це ж чисто добровільний, так не робить, що скільки було, стільки кинув. Скільки вкинув, не рахував, десь близько 3000. Це наша справа і це постійно я роблю. І закликаю всіх робити, ті, хто в змозі. Тому що є, я бачу, пенсіонери, ті, які сьогодні готові останню пенсію віддати, останні гроші. Бійцям допомагали всім, чим могли, і закупили і речі, і тепловізори, і генератори. А вони телефонують і кажуть, що пряме попадання снаряду, нічого цього немає, нам дуже соромно, але нам немає до кого звернутися. І ви розумієте, кошти дуже великі, ми не можемо їх так швидко зібрати, і тому ми звертаємося до депутатів, ну, вибачте, як до останньої надії, до останньої інстанції.